Buku oh. Ура! Як ви звуть? Байка резисторів до мікросхеми. Не зможу говорити. Тремтячими руками Діана Єфремова старанно паяє. В якості вчителя її однокурсник пояснює дівчині, як з'єднувати конструкції за допомогою високих температур. Та намагається не підвести. Каже, тонкощі професії електромеханіка пізнає вперше. Трусились руки, страшно. З роботою Діана справилась, наставник задоволений. Непогано дуже справилась. У мене в самого разу з третього вийшло впаяти до мікросхеми резистор, а в неї з першого. Гвинтик за гвинтиком. З викруткою у руці 15-річна Юлія самостійно добирається у серце комп'ютера. Системний блок і пробує сама зібрати та розібрати конструкцію. Вроді як на перший погляд не важко. Так, 4, да? А тут працюють з димком. Дівчата опановують художню пайку радіодеталей. В результаті з дротиків має вийти мураха та павук. Серед затребуваних на ринку праці професій і швидкісний набір текстів. Студентів вчать друкувати наосліп усіма 10 пальцями. Для роботодавців це насамперед перший тест, який задає роботодавець робітнику, який хоче прийти на роботу. Це як швидко ти можеш працювати з комп'ютером. І, звичайно, якщо високі результати будуть при навчанні швидкісного набору, відповідно, і роботодавцю це буде на користь. Спробували дівчата виготовляти і мережевий кабель. Каріна із завданням впоралась, однак зізнається, це важко. Треба було відрізати обтискачом провідки, щоб підключити інтернет, там провести. Це дуже тяжко було. Там, щоб відрізати їх, треба зусилля прикласти, треба мати силу. А от майстер виробничого навчання певен, така робота для жінок природна. Іспокон віків вони мали справу з шиттям, вишиванням. Що це? Це таке саме, як ниточка. Собі випутали ниточку, то вони ж краще можуть навіть справитись, ніж чоловіки. Чоловікам там дрова рубати чи там ще щось, а дівчатам там ниточки випутувати собі. Так само, як ув'язувати монтаж. Дівчата просто привикли до монотонної роботи. Професії, які спокон віків вважалися суто чоловічими, тепер тестують на собі дівчата та ламають усі стереотипи, намагаючись опанувати ремесла, що потребують неабиякої сили волі та фізичної витримки. Я вважаю, що для дівчат, що для хлопців здобуття робітничої професії на сьогодні надзвичайно актуальне питання, тому що робітничих рук, кваліфікованих робітничих рук сьогодні на виробництві в економіці не вистачає. І головна місія професійно-технічних навчальних закладів – це підготовка кваліфікованих робітників високої якості, які сьогодні конкурентоспроможні, повинні бути конкурентоспроможні на виробництві. Проєкт на жіночі професії ініційований Міносвіти України. У планах Вінницького регіонального вищого профтехучилища і надалі руйнувати стереотипи про спеціальності, які ще з десяток років тому вважалися суто чоловічою справою, і розповідати про те, як сучасні технології дозволяють і жінкам працювати у цій сфері без надмірних навантажень. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».